В місті Нетішин із боєм відібрали дитину у дивакуватого батька. Під час вилучення чоловік із сокирою накинувся на співробітників міліції і служби у справах дітей. Майже детективну історію сьогодні ретельно вивчають правоохоронці і прокуратура. Що сталося насправді, дізнавалися і журналісти. У 14-річного Олексія доля склалась непросто. Змалечку його виховує лише батько. Мама не цікавиться дитиною багато років, вона живе і працює за кордоном. Відтак, ще в 2008 році чоловік виступив ініціатором, аби його майже на 30 років молодшу дружину позбавили батьківських прав. У соціальній службі і школі, де навчається хлопчик, кажуть, чоловік завжди був дивакуватий. Нікого не підпускав додому. Медикам ніколи не дозволяв обстежувати дитину. Лікарі ж бачили, що хлопчик потребує невідкладної медичної допомоги. Ну, какие отклонения? Значит, ребенок, конечно, визуально, если посмотреть, то там была задержка не только психического развития, но и физического развития. Ребенок не добирал в весе, у ребенка была гипотрофия. Значит, задержка психического развития была у него, но для того, чтобы поставить диагноз, нужно было провести обследование. Обследование провести было нереально, поскольку отец категорически отказывался. У школі кажуть, Олексій ні з ким не дружив. Більшість дітей його жаліли, інші відверто цуралися спілкуватися. Годі говорити про рівень освіти 14-річної дитини. Я з ним працюю із 5 класу, зараз цей хлопчик у 8 класі. Хлопчик має початковий рівень знань. Він міг би вчитися краще, якби йому допомагав трохи батько в цьому напрямку, або контролював, або заставляв його вчитися. А так батько не звертав уваги на його навчання. На уроки хлопчик, він то був, але на уроках він не працював. Спеціалісти служби у справах дітей за ситуацією спостерігали і як могли, допомагали. Кажуть, вилучити дитину раніше не могли, бо батько постійно був біля дитини. І сказати, що він не опікувався сином, було неможливо. Хлопчик став менш охайний. От такий, хоча речі ми йому надавали, підприємці міста, хлопчик харчувався в основному в їдальні, школи. Як представник органу опіки і піклування, я вважаю, що ось такими радикальними діями ми врятували хлопчика від тих дій, які міг здійснити батько, щоб були б загрозою і для життя, і для його здоров'я. Жили вони в умовах, звісно, не совсем нормальных, если так можно мягко сказать, там вообще были ненормальные условия жизни. Свет, окна были завешены, свет в комнату не попадал, окна не проветривалось помещение. Вся комната была заставлена всякими вещами, пройти практически было невозможно. К себе в комнату он никого не пускал. Педагоги кажуть, батько носив дитину в школу на руках до 4 класу. Коли йшли заняття, сидів в коридорі. Але така гіперопіка шкодила дитині. Ситуація загострилась 2 місяці тому. Оце останнім часом, що його не було цих 2 місяці, то він за 2 місяці похудав аж на 10 кілограм. Важив 30-47, а став 37, навіть кажуть, ніби 33. То це за цих 2 місяці, що це ж його не було в школі. Наскільки я знаю, що в той момент, коли його забирали, практично в квартирі не було ніяких продуктів питання. І ребенок не доїдав. І от це практичне перебування в дальнейшем могло привести до голодної смерті. Відтак було вирішено негайно відібрати дитину у батька. Проте мирно не вдалося. Батько, побачивши непроханих гостей, схопився за сокиру. Захищаючи людей від оскаженілого чоловіка, постраждали 2 правоохоронця. Нетішинський міський відділ звернувся з листом служби у справах дітей для забезпечення охорони громадського порядку під час вилучення малолітнього його сина у місцевого жителя міста Нетішина. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події вказаний громадянин чинив опір. Це кров працівників міліції. Як ви бачите, на щиті знаходиться кров від моєї розбитої руки та кров іншого працівника міліції, який зараз знаходиться в лікарні. Поспілкуватися з батьком знімальній групі не вдалося. Чоловік не виходить вже кілька днів з кімнати гуртожитку, де він жив з сином. Поводиться агресивно. Я вас не визивав, йобче, до свідання. Що ви в нас хочете? Нині хлопчик перебуває в обласному центрі реабілітації. Спілкуватися з дитиною забороняють лікарі і психологи. Не на камеру кажуть, дитина замкнута і потребує невідкладної допомоги фахівців. А тим часом проти батька порушено відразу 2 кримінальних провадження. Також вирішується питання щодо примусового його обстеження психіатром. Соціальні служби та прокуратура міста вимагатимуть негайно позбавити батька батьківських прав.
Прокуратурою міста Нетішина зареєстровано кримінальне провадження за ознаками статті 166 Кримінального кодексу України щодо невиконання вказаною особою батьківських обов'язків по вихованню свого неповнолітнього сина. Також збираються по справі всі необхідні докази шляхом проведення слідчих та процесуальних дій. Призначено проведення експертизи. Зокрема, також порушено кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 345 Кримінального кодексу України щодо заподіяння працівникові правоохоронного органу тілесних ушкоджень під час виконання ним своїх службових обов'язків. Крапку в цій історії ставити ще зарано. Як складеться доля Олексія – невідомо. Хоча і медики, і правоохоронці стверджують, дитина має всі шанси на реабілітацію. Це лише питання часу.